Слава Ісусу Христу! Ми знову раді привітати вас, дорогі Христі, брати і сестри, зустріч з телодухівником. І сьогодні ми хотіли поговорити і пороздумувати над дуже важливим таїнством Церкви Христової – це таїнством хрещення. Напевне, саме це таїнство, дорогі Христі, обросло з роками найбільшою кількістю забобонів. Бо кожного разу, коли ми священники слухаємо про ті чи інші традиції, які відбуваються в різноманітних таїнствах церкви, люди намагаються запитати у будь-кого про таїнство, але не у священника. І саме тому інколи ми боремося з тим, що уже усталене, воно так має бути, але жодна людина не може пояснити, а чому так має бути. І кожного разу ми зустрічаємося з різноманітними традиціями на різних парафіях і церквах, які досить часто не мають жодного значення і не мають жодної дотичності до того чи іншого таїнства Церкви Христової. Церква живе правилами, чіткими і визначеними, правилами апостольськими, яких ми безсумнівно дотримуємося. І сьогодні, говорячи про таїнство хрещення, я хотів би говорити з вами не про банальні речі, навіть не про глибину таїнства, а про практичну сторону його виконання. Кожен з вас має багато запитань про це таїнство, але боїться запитати, немає часу і можливості, зрештою нагоди, щоб це зробити. І сьогодні я хотів би, щоб ми розкрили найбільш дієві способи, найбільш активні запитання, які лунають до нас, як до нас, до священників, властиво, у часі, коли приходять люди до храму Господнього і розпитують про це таїнство. Звичайно, це таїнство встановив сам Господь. І встановив його в часі, коли воскрес із мертвих. Так? Тобто це час, коли він вже мав возноситися на небеса, і він відправляв своїх апостолів, кажучи, ідіть, хрестіть усі народи в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отже, це заклик Христа, це його благословення, щоб не тільки нести це таїнство у світ, але фактично виконувати його, доконуючи властиво з честям Духа Святого, невидимо, як благодатну дію на людині. Чи може хрестити людину, дитину, інша особа, яка не в сані? Так, може. В крайньому випадку, смертельному випадку, це може зробити будь-який християнин, сам хрещений і віруючий. Це можуть бути катастрофи. Це діточки, які народжуються, і вони є під загрозою смертною. Кожна людина може взяти свячену воду на руку, зливши на голову хрещеника з формулою «Хрещається раб Божий, називаємо ім'я, в ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь». Отже, це трикратне внутрішнє занурення, це немовби отой гріх, який омивається у водах Йордану. Звичайно, після цієї формули кожна людина повинна звернутися до священника, щоб це таїнство було довершено священодіями і, звичайно, миропомазанням. Таїнство хрещення, дорогі в Христі, це є двері, через які ми входимо у великий світ Божої любові. Але багато людей на нього покладають велику спасительну дію. Самим хрещенням ніхто не спасається. Жодна людина не спасенна тому, що вона охрещена. Саме тому виникало дуже багато запитань, коли хрестити, як хрестити, чи треба хрестити діточок, чи вже дорослу, свідому людину. І сьогодні дуже багато відомих богословів, вони роздумують, як же це має бути правильно. Так багато разів ми чуємо, що святі отці церкви пишуть, що хрестили у дорослому віці. Такі стовпи віри Христової, як, скажімо, Василій Великий, його брат, вони хрестилися уже в дорослому віці, в 30-26 літ. Багато людей хрестилися, уже будучи вибраними на єпископську кафедру. Багато з тих, хто вознесені до лику святих, приймали таїнство хрещення уже на смертному одрі. Але пояснюємо це дуже просто. Так, ми, можливо, десь порушуємо свобідну волю дитини, яка лежить на наших руках, і не від своєї волі, але волі батьків і хресних батьків відрікається від сатани. Але ж і в часі життя ми робимо вибір за маленьку дитину. Як? Що робити? Які іграшки? Куди дитина має ходити? Який навчальний заклад вона має вибрати? Яку їжу має вживати? Це все для того, щоб чим краще виховати своє дитя. І принести все найкраще від того, що може бути на цій земній стежині.
Відповідно, таїнство хрещення і хрещення немовлят – це те найкраще, що може бути у Церкві Божій. Звичайно, воно кладе на нас дуже велику відповідальність, особливо на інститут хресних батьків. Я хотів би нагадати, що саме до вибору хресних батьків ми повинні ставитися дуже ретельно, бо це не проста дія – потримати дитину на руках, не просто відвідати раз у рік, принісши дорогі подарунки – це і велика відповідальність перед Божим лицем. Звичайно, для дитини з точки зору Церкви Христової потрібен лише один. Для дівчинки – це її хресна мати, для батька, для хлопчика – це хресний батько. Саме тому, що колись хрестили у дорослому віці і людину з куполі приймали нагою, щоб не були спокусу тілом, то дівчинку і жінку приймала жінка, а чоловіка – чоловік. Саме нині є дуже поширена традиція – це двоє хресних батьків, а в інших регіонах – це і навіть декілька пар хресних батьків. Звичайно, канону церкви це не порушує. Багато є запитань, дорогі мої, і до мене особисто, і до священників. Чи може хресною мамою бути вагітна жінка? Звичайно, в жодних із письмен церковних ми не знаходимо заборони. Звичайно, ми і не знаходимо, щоб це відкрито дозволялося, але і не забороняється, оскільки в Церкві Божій вагітність завжди вважалася благословенням. Пригадаймо Іоакима і Анну, Захарія і Єлисавету, а зрештою саму Богородицю, яка зачала від Духа Святого. Але кожна ситуація індивідуальна, тому перед таїнством кожен з вас повинен звернутися до священника, який буде здійснювати це таїнство на вашій парафії. Кожного разу, коли ми приступаємо до великої тайни хрещення, ми повинні розуміти, що ця тайна подається як велика відповідальність перед не тільки Богом, але і людьми – бути християнином. Я розповім вам подію, яка сталася зовсім недавно в Аргентині, коли молодим людям, які, скажімо так, вели нерадивий спосіб життя, не християнський, їм пригадали, що ви християни, ви хрещені. Вони наступного дня вийшли з маніфестацією. У них в руках були плакати, а на плакатах було написано: «А ми просили вас хрестити нас». І ось тому, дорогі в Христі, хресні батьки, рідні батьки, ви повинні жити так, щоб ваші діти, досягнувши дорослого віку, не сказали нам так само: «А ми просили вас хрестити нас». Чи не дорікнуть нам діти за спосіб нашого життя? Чи не будуть казати: «Мене не навчили ні тато, ні мама»? Якщо батьки не ходили до церкви, і діти не підуть. Якщо батьки не клали поклін, і діти не покладуть. Ми, дорогі в Христі, є чиноначальниками їхнього майбутнього. І їхнє майбутнє залежить від нашого теперішнього. Дуже важливо нам пам'ятати, що кожен з нас, охрестившись, несе великий хрест Господній на власних плечах. Але я ще раз повторюся, це не є запорука нашого спасіння, а на доказ. Давайте вернемося подумки на Голгофу. З ким розпинається Христос? Він розпинається із звичайними розбійниками, людьми, які були грішниками і вбивцями. Але що важливо? Що ж ми чуємо, дорогі мої? Господь, на заклик людини, яка каже: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм», ось цьому грішнику, якого ніхто не хрестив, воду не занурював, миром не помазував, Він каже: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Отже, Господь приймає не по таїнству, а по внутрішній подобі людини. Господь приймає по вчинках наших. Господь приймає по тих ділах, які ми творимо тут на землі. Тому відповідальність таїнства хрещення, дорогі в Христі, вона є надзвичайно велика. Як початок земного життя дитини, як вибір імені, християнського імені, як вибір, дорогі в Христі, хресних батьків, як вибір молитви чи небесного заступника – це ті речі, які ми повинні робити нелегковажно. І кожен з нас не може собі виписати ліки чи полікувати ту чи іншу рану. Ми йдемо до лікаря, коли ми породили дитя на світ, коли маємо на меті охрестити, звернімося до священника, звернімося до духовника, запитаймо, як це правильно зробити. В першу чергу заради власної дитини. І я думаю, кожен священник з радістю у серці прийме на руки ваше дитя, тому що це не просто хрещення, а, дорогі мої, спосіб увійти
у життя церкви. Що ми приймаємо у цьому таїнстві? Що найважливіше ми переживаємо у ньому? Ми переживаємо і смерть, і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. То щиро бажаю, щоби і та крижма, яку ви принесете до Церкви Божої, і свічка, і хрестик, вони стали не тільки атрибутами таїнства хрещення, але й великою запорукою способу життя, доброго християнського життя, за яке ми у Господі нашому отримуємо нагороду. Амінь.